Дорогі глядачі, шановні пані та панове, перед вами Анка, тобто моя подруга Аня. Давай всім признаємося, що ми з тобою знайомі. Чим ти прийшла на нацвідбір? Про що твоя пісня? Я, до речі, писала багато пісень на Євробачення, саме конкретно під Євробачення. І вибрали саме цю пісню, яка виявилася сама проста, сама запам'ятовуюча, сама нестандартна із всіх. Ти писала пісню сама чи тобі допомагали? Я писала пісню сама, але по наставництву Вані Клименка, він мені допомагав. І ще один саунд-продюсер, Рома, він мені допомагав по музичній частині. Тобто, якби все моє, ну, з наставництвом правильним дуже. Угу. І мені це дуже допомогло. А про що твоя музика, і як би ти її описала трьома словами? Трьома словами? Угу. Енергія. Energy. Energy, харизма. Харизма. І суперпауэр. А як би описала свою пісню за допомогою емодзі? От, знаєш, в тіктоці є оце вогник, вогник, жарко, жарко, вогник, вогник, жарко, жарко. Я би описала вогник, потім стрілочка вниз і вогник. Ну і жарко-жарко, можете додати. Так, вогник, стрілочка вниз і вогник. Так, я думаю, цього достатньо. Окей. Так. Окей. Це головний мій меседж, який зможуть співати люди, неможливо, якою мовою вони говорять, але вони це будуть повторювати. От я впевнена, що там є кусочки, які повторювати будуть всі. Угу. Да. І чому саме ти маєш потрапити у шорт-лист? Тому що я прожила оці півтора року в Європі, і я знаю, що треба європейцям. Я знаю, наскільки вони люблять нашу музику, і наскільки недооцінений у них наша глибина, наша фолькова історія. Я це міксую. Я зрозуміла, як поєднувати стилі, тобто там використовувати елементи фольку, де можна, ну, показати глибину нашого ДНК, нашу, знаєш, цю всю силу, всю енерджі. Але і з використанням сучасних технологій, то, що в топ-чартах світових. І я, не знаю, я всі пісні, які давала слухати нашим там от європейцям, вони їм дуже сильно подобаються, і я всім обіцяла, що вони прийдуть мене підтримувати. Тому я дуже багато кому обіцяла. Вони мене чекають, вони все якби тут без варіантів. Друзі, просто ви коли почуєте мою першу пісню з новим псевдонімом Анка, ви коли почуєте, вам сподобається, і ви будете просто ходити і наспівувати. І от за кожне наспіване слово, яке у вас буде крутитись в голові, поставте мені, будь ласочка, лайк, голос, що там ще треба робити. Просто підтримайте, бо вам сподобається точно.